Лидюк Аріна, Бобик, автор Павло Глазовий. Кричить дядько на базарі: «Гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень, теж учений, як зозуля кука. Купіть півня, зайця й гуску, по червінцю штука. Разом з ними у ансамблі продається бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка маловітній жінці. Скільки коштує ваш бобик? 4 червінці. Що ж ваш бобик так як заєць на роялі грає? Чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Ні, мій бобик, каже дядько, не навчись нічого. Та чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб непорожній. Бобик-цітко в цім ансамблі, керівник художній.